Вітаю вас, друзі! Протягом минулої доби Сили безпеки та оборони України продовжували завдавати ударів по російських загарбниках. Сили безпілотних систем показали відео нових атак на танкери та суховантажі окупантів у Чорному та Азовському морях. Важливо й далі різати логістику загарбників. Крім того, українські безпілотники сьогодні атакували Ільський нафтопереробний завод, який розташований на Кубані. Місцева влада, точніше окупаційна адміністрація, повідомила, що сталося возгорання внаслідок падіння обломків, як завжди. Високоточні обломки дісталися і до Сизранського нафтопереробного заводу середнього за величиною на так званій Росії. Внаслідок українських ударів, зокрема з боку воїнів Головного управління розвідки, Сизранський НПЗ загорівся. Загалом за останній час росіянам вдалося трохи стабілізувати ситуацію на ринку пального. Вони, зокрема, почали імпортувати бензин із Індії, із Південної Кореї та із Марокко, але у довгостроковій перспективі це їм не допоможе. Вже зараз у багатьох російських містах відновлюються довжелезні черги за пальним. Росіяни хотіли повернення Совєтського Союзу, вони його і отримали. Люди стоять з 3 часов ночі і ждуть, поки просто привезуть бензин. А его нету. Расскажите, с какими трудностями сталкиваетесь? Вот с такими, как здесь. Паливна криза має і вторинні наслідки. І я кажу не лише про здорожчання товарів, про ускладнення логістики, а й, наприклад, от у Каспійську через паливну кризу виник сміттєвий колапс. Хоча, ви знаєте, я не впевнений, що він там з'явився, можливо, Каспійськ завжди так виглядав. Російські пропагандисти продовжують заперечувати реальність і кажуть, що ніякої паливної кризи нема. Благодаря тому, что было незначительно снижено количество производства бензина, но это дало козырь в руки тем силам, которые принято называть пятой колонной, для того, чтобы инспирировать искусственно бензиновую проблему. Зовсім незначною мірою знизилося виробництво пального на так званій Росії, всього лише на 42% якихось, і це найнижчі показники із 2002 року. Але це усе дрібниці. Мы на Алтае, в Акташе. В общем, какая новость? Бензина тут нет, газа тоже нет. Чудо-образом 92-й бензин пропал на заправках. У кого-то там слова с действиями, по-моему, расходятся, да? І навіть коли росіянам вдається заправитися, усе одно із бензином виникають проблеми, тому що, я нагадаю, російський уряд дозволив випускати пальне нижчих стандартів, і через це страждають і російські автівки. Друзья, сейчас переливаю бензин из канистр. Смотрите, вот это Русойл 95-й, это Лукойл 95-й. Скажите, это вообще норм, то, что они разного цвета? Ми із дуже великим нетерпінням чекаємо і на авіакатастрофи на так званій Росії, оскільки вимоги до авіаційного пального також російський уряд планує знизити. Российские власти намерены изменить требования к качеству авиакеросина, чтобы увеличить его производство. Эту инициативу Минтранс предложил участникам авиаотрасли, сообщают «Известия», ссылаясь на источники в правительстве. Ну а я, дорогі друзі, звісно, закликаю вас підписатися на мій канал, якщо ви досі з якоїсь причини цього не зробили. Це справді важливо. І задонатьте на Русоріз. У нас наразі борг близько 42 мільйонів. Це 60 плюс запитів від українських підрозділів. Але якщо кожен підписник мого каналу закине буквально по 19 гривень, ми зберемо усю потрібну суму. Долучайтеся. Реквізити в описі. Тим паче, що дрони, на які ви донатили, допомагають нашим підрозділам виконувати надзвичайно важливу роботу. До вашої уваги унікальні кадри, де воїни Центру сил спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України знищують реактивний шахед за допомогою FPV-дрона, і це відбувається буквально на пусковій в районі Донецького аеропорту. Ну а сьогодні вночі російські мерзоти атакували нашу столицю та Київщину, били балістикою. На жаль, жодної балістичної ракети збити не вдалося. Немає просто чим. Під атакою були також і інші регіони нашої країни.
У Києві росіяни вбили 1 людину і ще 4 постраждали. Вночі на Київщині російські виродки вбили 3-річного хлопчика, його бабусю та дідуся. І ще учора російські мерзоти здобули величезну перемогу і вдарили по стадіону Чорноморець у Одесі. Серед білого дня ворог завдав удару по центру Одеси, поруч із житловою та розвиненою міською інфраструктурою. Внаслідок атаки пошкоджено спортивний об'єкт, постраждали дах та фасади будівлі. Напевно, просто цей стадіон – це була секретна база НАТО, і саме тому росіяни її атакували. А так-то вони зовсім ніколи не атакують навмисно цивільні об'єкти. То есть вот специально огонь по гражданским объектам с нашей стороны не ведется. Протягом останніх масованих атак росіяни цілеспрямовано били по українському бізнесу. Атакували склади, в тому числі й супермаркетів. Через це у деяких мережах супермаркетів виник тимчасовий дефіцит із продуктами. Усі оці атаки навмисні. Росіяни навмисно атакують цивільні об'єкти, щоби зробити життя українців нестерпним, щоби знищити нашу країну. Це їхній справжній намір. Украина как целостная государственная система должна рухнуть и прекратить свое функционирование. Для этого хороши все средства. І зараз найбільшою проблемою з боку росіян для нас є їхня балістика, тому що нам немає чим її збивати, тому що бракує ракет-перехоплювачів до систем Петріот, і Трамп не висловлює бажання нам надавати їх або давати ліцензії найближчим часом. Послухайте, нам теж потрібні ракети. Байден дав йому дуже багато. Байден віддав йому боєприпасів на 300 мільярдів. Коли я йшов, склади були повні, а він багато з цього віддав. Тепер ми відновлюємо запаси і використовуємо дуже потужні, дуже хороші боєприпаси, хоча за інших обставин ми б їх не використовували. Зараз Сполучені Штати Америки загрузли у війні проти Ірана, і оскільки виробництво перехоплювачів до систем Петріот дуже невелике, звісно, американський президент не збирається особливо допомагати Україні. Він то і раніше не дуже хотів. І я би закликав вас, дорогі друзі, не особливо покладатися і на новий законопроєкт, який учора ухвалив Сенат. Законопроєкт покійного Ліндсі Грема та демократа Блументаля про вторинні санкції проти так званої Росії та Ірана. За результатами голосування за 86 проти 11. Поріг у 60 голосів досягнуто, законопроєкт ухвалено. Бо навіть якщо після Сенату Палата представників теж проголосує за цей законопроєкт, це ще не зобов'яже Трампа запроваджувати санкції. У нього буде вибір. Він може це зробити або ні. Але я трошки відхилився від теми. Отож, у такому випадку постає питання, що ж ми зможемо зробити проти російської балістики, якщо Сполучені Штати Америки не надають нам ракети-перехоплювачі. Ми очікуємо на реалізацію проєкту Фрея, антибалістичної програми, результати якої будуть, на жаль, не раніше другої половини 2027 року, а у нас цього часу немає. Значить, потрібно знищувати пускові. Українські воїни вміють знищувати пускові, але ця робота за допомогою безпілотників не була у фокусі уваги минулого головкома. Я сподіваюся, що зараз це зміниться. Але атакувати безпілотниками пускові балістики доволі складно. Не буду зараз вдаватися у деталі. Це можна робити, але досить проблематично. Особливо над територією так званої Росії. Тому найкращим варіантом є балістика проти балістики. І у України вже є своя власна балістика. Проблема тільки в тому, що вона поки не пішла у серійне виробництво та застосування. На це теж потрібен час. Тут в день мого звільнення ми якраз протестували один державний проєкт, який там 10 років до цього розвивався, але не міг дійти до результату нормального, до неправильне технічне завдання, не було команди, ще багато різних проблем. І ми протестували власну балістичну ракету. І я про це там публічно, там це тільки була коротка згадка, але зараз бачу, що також вже не я почалася розмова. Представниця однієї з оборонних компаній каже, що навіть, ймовірно, це два різних тестування було. Так, це якраз в зоні відповідальності Міністерства оборони, і ми протестували достатньо успішно і попали в ціль взагалі майже без будь-яких там збиття з курсу і чітке попадання.
балістичної ракети. Тому зараз потрібно закінчити цю вправу, дотестувати все, що потрібно, і почати бойове використання. І це якраз найкраща зброя — бити відразу по пусковим своєю балістичною ракетою. І росіяни повинні розуміти, що через кілька хвилин після запуску вся команда, яка запускає ракету, повинна від нашої балістичної ракети бити по пусковим нашою балістичною ракетою. Контрбалістична боротьба. Так, є багато різних інших операцій, про які ми не можемо говорити, але вони більш складні, вони потребують там детальної розвідки, багато дронів, реактивних засобів враження. Але це все не так працює, якщо не бити своєю власною балістикою по місцям запуску. Росіяни повинні зрозуміти, що підійти до пускової і взагалі підвести її в зону можливого запуску — це на 90% гарантована смерть. От тоді буде певний результат від цього, і потрібно далі цю ціль декомпозувати на конкретні задачі. А що потрібно для цього зробити? А як зафіксувати траєкторію руху? А як це робити максимально незалежно від партнерів? Щоб постійна динаміка була і власна інформація. А хто може вразити? А чим можна вразити? А як туди потрапити? Тобто потрібно задати 100 питань для того, щоб знайти відповідь, а що потрібно симетрично робити для того, щоб таких ударів не було. Але паралельно, звичайно, потрібно працювати над своєю антибалістикою. Ми бачимо, що зараз там є в Україні. Ми знаємо один відомий проєкт, а насправді їх кілька проєктів, і потрібно створювати кілька консорціумів, щоб була певна конкуренція. Щоб не було монополістів. Навіть не з цієї точки зору, це критична... конкуренція в Україні скрізь, де конкуренція монополізм є — це критична вразливість. І ще раптом, не дай Бог, щось станеться з цим монополістом, і що буде робити держава. Так. Виробництво і масштабування виробництва української балістики – це не швидкий процес. Тому, на жаль, у мене не буде сьогодні хороших новин. У нас немає нормального захисту від російської балістики. І навряд чи він з'явиться у найближчі місяці у відчутному вигляді, скажімо так. Проте, дорогі друзі, є одна річ страшніша за російську балістику. Це внутрішня роз'єднаність і політична криза, яка сьогодні є у нашій країні. І, на жаль, вона триває. Видання The Atlantic випустило великий матеріал про те, чому останні успіхи України можуть виявитися короткочасними. На початку літа Україна перехопила ініціативу, однак останніми тижнями ситуація змінилася. Трамп відмовився надати Україні додаткові Петріот і відступив від попередніх домовленостей щодо ліцензій на їхнє виробництво. Невдалі кадрові рішення послабили команду Зеленського і зумовили хвилю протестів через відставку Михайла Федорова. Його повернення на посаду може мати вирішальне значення для плану стійкості України взимку. Трамп та Маск також не дали чіткої згоди на використання Starlink для наведення ударів по ракетних батареях, за допомогою яких росіяни обстрілюють Київ. Після звільнення Федоров працює через неофіційні канали, намагаючись переконати Маска. До речі, на моєму подкасті, який я рекомендую вам подивитися, Федоров якраз розповідав, що він далі спілкується із Маском. Так, інформація була публічна. Я там всі попередні серії не буду зараз розповідати. Ми в комунікації з Маском останній раз кілька днів тому спілкувалися. Кілька днів тому, так. І це, скажімо так, складна задача зараз, як досягнути результату, який нам потрібно досягнути в цій комунікації. Нам вдалося це зробити наприкінці січня або на початку лютого, наскільки я пам'ятаю, відключити старлінки на території нашої країни для росіян, тому що насправді люди не розуміють, який це був ризик. Наша нація вже долала не одне надзвичайно тяжке випробування, але увесь цей час була хоча б якась комунікація між владою та суспільством. Зараз, на жаль, ситуація значно погіршилася. І це те, що турбує мене не менше, насправді, аніж російська балістика. Учора у Києві, у Харкові, у Черкасах, у Львові, у багатьох інших містах нашої країни знову люди зібралися на протести. Знову без анонсів, без організаторів, але люди продовжують виходити 23 дні. Протестувальники у Харкові повідомили, що поліція навіть намагалася чинити на них тиск. Черкаси вимагають військової реформи. Черкаси вимагають Федоров наш міністр оборони. Федоров наш міністр оборони. Федоров міністр оборони України. Служив народу, слугав народу. Голос народу має значення.
На жаль, досі немає комунікації між владою та громадянським суспільством. І чим довше цієї комунікації не буде, тим гірші наслідки будуть для нашої країни. Тому що ми можемо перемогти Росію тільки тоді, коли будемо об'єднані. Але у будь-якому випадку не втрачайте надії, дорогі друзі. Говоріть про свою позицію, демонструйте її. І допомагайте, звісно, нашому війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 110 нових FPV. Щиро дякуємо спільноті Сергія Стерненка за зенітні борти та комплектуючі. Ця зброя критично необхідна на фронті. Вона ефективно нищить ворога, прикриває наші позиції та рятує життя воїнів. Дякуємо за вашу потужну та системну підтримку. Слава Україні! Героям слава! Я не знаю, що має відбутися для того, щоб комунікація між владою та суспільством таки з'явилася. Але я знаю точно, що без взаємодії, без діалогу Україна не здатна ані вистояти, ані перемогти.